Шановні львів'яни, Львівська міська рада проводить навчальне оповіщення. Зверніть увагу, якщо не працюватиме зв'язок, інтернет, телебачення і радіо, мешканців міста повідомлятимуть через гучномовці патрульної поліції. Якщо не працюватиме зв'язок, інтернет, телебачення і радіо, мешканців міста повідомлятимуть через гучномовці патрульної поліції, оперативних і комунальних служб. Дякуємо за увагу. Нагадаємо, це було навчальне оповіщення Львівської міської ради.